Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Зараз у нас середина січня. Практично можна сказати, що це вже середина зими. Температура сьогодні мінус 2 градуса. Попереднє відео я знімав зразу після Нового року. В нас тоді був гарний обліт бджіл, плюсова температура. Після того були морози. Оця попередня неділя, що була, попередній тиждень, були десь мінус 7, навіть, можливо, мінус 10 десь вночі температура. Тому бджілки трошки більше збились в клуб, порівняно з тим, що ми дивилися в попередньому відео. Ну і трохи пройдемо, глянемо, наскільки зараз відрізняється місце розташування клубів. Ну, вибірково пройдемо, подивимось. Ось я пройшов, хотів трохи підмор почистити, але пів пасіки пройшов, ну і оце така невеличка кучка. Видно, там скривають стільнички, крошка є. От, але в чому, значить, суть питання? Ось я пройшов продивився, дуже багато бджілок лежить на землі. Під вуликами отак я проходжу, і дуже багато на землі. Тобто, коли був обліт, вони добре-добре почистили це все. Тому зараз підмору у вуликах практично немає. От, практично біля кожного вулика, біля льотків, оце такий підмор. Подивимось зараз оцю сім'ю. Тут вони дуже довго вирощували розпліт. Вирощували і я їх підкормлював дуже-дуже пізно. Я вже утеплення поклав, тому що були такі морози. От іний, видно, що іний такий. Так, а ну дивимося. От. Ну це я чистив і трохи вони клуб трохи розпався, я їх трохи цей збудоражив. Тому нічого, вони ось трохи заспокоїться. Так, подивимось зараз. Ось теж підмор, як вони почистили. Видно? Тут підмору скільки почистили. Тут підмору скільки почистили. Ось льоточки відкриті, і коли був обліт, вони то все вичистили. Дивимось цей вулик тут. Дві сім'ї теж дуже довго вирощували розпліт, я їх кормив. Так, а ну дивимось. О, гарно сидять там в глибині і на самому початку. Тобто їм іти. Тобто в них тут достатньо кормів буде до самої весни. Тут дві сім'ї через перегородку, тому глянемо. От із цієї сторони, їх практично і не видно там. Подивимось зараз цю сім'ю. О, тут теж так вони ближче до верху, займають майже всі рамки. Ну і вони спереді ще, практично спереді. Все, закриваємо, нехай зимують. Подивимось тут, тут дві сім'ї через перегородку. А ну дивимось. Так, отак зимують, видно? Ближче туди, до сплошної перегородки клуб прижався. Але на самому початку, тобто до задньої стінки ще йти. Тобто меду в них достатньо, вистачить до самої весни. Так, ось я таку планочку зверху кладу, щоб плотніше між сім'ями не було там щілин, щоб вони не змогли переходити одна до одної. О, і тут. Теж прижались туди, ближче, от видно, да? Тобто вони суцільний клуб роблять із двох сімей. Прижимаються друг до дружки, їм тоді тепліше зимувати. Особливо, коли сім'ї слабенькі. Оце так. Глянемо ще декілька сімей. Ану, глянемо тут. Тут у мене теж дві сім'ї через суцільну перегородку. Так, дивимось. Теж прижались туди, практично вон туди, до суцільної перегородки. І теж спереді ще, вон до задньої стінки ще скільки йти їм. Так, теж планочка така для ущільнення.
Так, і з цієї сторони сімейка, дивимося. О, отак. Тобто клуб один біля другого з двох сторін. І прижатий клуб один до другого через сплошну перегородку. Теж іти тут і далеко. Ну, тобто зимівля проходить нормально. Це я легеньке таке утеплення, тому що були морози, а в мене не всі так якби сильні, да, середні і якби менше, як за середні. Сім'ї слабкі, можна сказати. О, тут взагалі, от самому, біля самої передньої стінки. Вон ще аж куди. Тобто до задньої ще йти, йти. Біля самої передньої стінки клуб зібрався. Так, з цієї сторони, а з цієї сторони глянемо. О, так само. Так само. От вони підійшли трошки доверху. Але йти, йти, йти до задньої стінки. Вони практично на початку ще своєї зимівлі. Отже, можна зробити висновок, що на середину зими зимівля проходить нормально. Клуби знаходяться майже на початку ще біля передньої стінки. Кормів достатньо. Ну, була б далі нормальна погода. І, в принципі, чекаємо весни. На цьому все. Слава Україні!